Історія взагалі всієї реінтеграції – це не історія проведення виборів. Я думаю, що вже тисячі разів за цей період в різних ефірах люди різного рівня, я маю на увазі експерти, історики, політологи, приводили приклади, правозахисники про те, що проводити на територіях, які 6 років були під окупаційними фактично військами, Пропаганда жорстка ще. абсолютно, які були відділені від території України, які були відділені від нашого інформаційного простору, які були виключені з політичного життя, які були виключені з громадського життя. Там не було нормальної журналістики, там не було, скажімо, плюралізму думок, там не було можливості політичним силам українським, які б вони не було, але не було можливості там взагалі якимось чином діяти. Тому історія про реінтеграцію – це історія дійсно не про технічні або, знаєте, умовні встановлення там контролю над територією. Абсолютно ні. Реінтегрувати треба в першу чергу мозок людей. Тобто вони мають ментально повернутися в Україну, відчути себе українцями, повернутися в законодавчий процес. Там тільки перехідне правосуддя, так зване, що таке перехідне правосуддя? На певний же час вони були відірвані повністю від української юстиції. Тобто там за цей час хтось одружився, хтось, наприклад, народив дітей, хтось придбав якусь власність, хтось її продав, хтось судився. Тобто там було мільйон різних абсолютно справ. От для того, щоб їх повернути в правове поле, елементарне правове поле, якихось простих речей з окупованих територій в українські, я, по моїм оцінкам як юрист, можу сказати, що це мінімум 5 років. Це мінімум. А допоки ми цього не зробимо, допоки вони не відчують себе частиною України, я не розумію, яким чином ми будемо пропонувати цим людям обирати.